Кількість дітей, яких в Черкаській лікарні перевели зі звичайних палат до реанімації, зросла до 20. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Загалом у шпиталі 51 підліток. Причину отруєння поки не встановили. Експрес-аналіз повітря та ґрунту не виявив перевищення шкідливих речовин. Школярам раптово стало зле напередодні під час учнівської лінійки. Багато хто з них втратив свідомість. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею, у якій йдеться про порушення санітарних норм. Жителі Черкас кажуть, за день до надзвичайної події відчували на вулиці неприємний запах. Мерія просить не нагнітати паніку, тим більше, що в епіцентрі опинився лише один навчальний заклад. А містом поповзли різного роду чутки. Подейкували, буцімто інцидент трапився через дії військових, які неподалік проводили випробування. Інші плітки вказували на начебто аварію на залізниці, що спричинила витік токсинів. Утім, жодна з цих версій не знайшла підтвердження. Тож медики наразі вдаються до загальної терапії виведення токсинів, не застосовуючи специфічних препаратів. Інфузіонна терапія йде. Це для того, щоб уменшити концентрацію цих речовин, які, може бути, потрапили в організм дитини. У лікарні побувала виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. З її слів, у всіх потерпілих спостерігається інгаляційна токсична реакція. Урядовиця каже, треба дочекатися більш ретельних результатів дослідження, яке проводять рятувальники. А от у глави уряду Володимира Гройсмана, який також прилетів до Черкас, знайшлося своє бачення ситуації. На перший погляд, перша версія, що відбулось розпилення локально якоїсь речовини, але правоохоронці зараз працюють і лабораторії працюють для того, щоб виявити цю речовину. По показникам, по дітям все зараз відбувається і перебуває в нормі. Ніяких випадків додаткових по Черкасам в інших закладах немає, тому ситуація локалізована, діти йдуть на поправку і все нормалізується. На тлі подій у Черкасах майже відсутні новини, що трапилося у Новомосковську, що на Дніпропетровщині. В одній з тамтешніх шкіл діти також почали втрачати свідомість під час лінійки. Лікарі, які прибули до навчального закладу, поставили діагноз вегетосудинний пароксизм. По суті, такі висновки притаманні тільки радянській медицині. У цивілізованих країнах подібні кризи давно зумовлюють або психічними, або нервовими, або ж інфекційними розладами. Останній варіант найбільш реалістичний, оскільки занедужали одразу 16 малюків. Ескулапи усіх, окрім однієї дівчинки, відпустили по домівках.